У Чернівцях з нагоди Дня міста проходили заходи для малечі. В департаменті соціальної політики організували свято для дітей військових та внутрішньо переміщених, щоб відволікти їх від страшних реалій сьогодення. У департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради влаштували анімаційну програму для діток «Чернівці. Моя казка». Для учасників заходу організатори підготували конкурси «Аквагрим» та «Солодку вату». Все, аби зменшити негативний вплив на дітей в умовах війни. На жаль, сьогодні ми вирішили це перевести свято в нашому департаменті зробити, адже ми розуміємо, що святкувати на вулиці – це неправильно, тому, але діти мають відчувати свято, діти мають відчувати, що ми їх любимо, що ми їх підтримуємо. Ми дуже хочемо бачити радість і посмішки у наших дітей. Свято влаштували для діток, внутрішньопереміщених осіб, дітей військових, а також для тих, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах. Ми намагаємося підтримувати всіх. Подарунки, вони будуть малювати малюнки, приносити, і за це так само будуть отримувати від нас маленькі такі сувенірчики, які іграшки, солодка вата буде. Ми робимо все, що від нас. Ми сьогодні на такому соціальному фронті знаходимося, і ми дуже хочемо зі своєї сторони зробити все можливе для того, щоб люди відчували себе в безпеці, і ми їх підтримуємо з усіх сторін, як з гуманітарної, так і соціальної. Зі слів батьків, які разом з дітками завітали на свято, стало зрозуміло, що такі заходи є необхідними в такий складний для країни час. То поки ворог намагається нас зламати, посіяти паніку, послабити нас, ми лише сильніше згуртовуємося заради перемоги. В першу чергу хочу привітати наше чудове місто Чернівці з днем народження. В такий нелегкий час, але тим не менш наші організатори такого чудового свята вирішили і також наших діток привітати з таким святом. Дуже все гарно, і свято гарне, і бажаю нашому місту тільки процвітання і всім переселенцям приємних тільки вражень від нашого міста. В департаменті соціальної політики переконані, що діти в умовах війни найбільш вразливі, і ми, дорослі, в свою чергу, маємо зробити все, аби уберегти їх. Діти також долучилися до привітань з нагоди Дня міста. День міста чернівцями, щоб Україна перемогла і швидше все стало на свої місця. Крім того, під час заходу провели конкурс малюнків «Переможні Чернівці». На захід кожна дитина принесла свій малюнок про Чернівці. Переможців обирали шляхом голосування самі ж дітки. Тим часом ввечері в приміщенні центру Миколайчука відбулася музична розмова «Мистецтво в камуфляжі». Під час заходу відвідувачів порадували грою на інструменті піаністки Лілія Холоменко та Ірина Кірчанова. Виконували вони твори «Чотири роки». Протягом вечора було проведено збір коштів для підрозділу ЗСУ, в якому служить піаніст-стороженця Олег. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.